Всім привіт! Я Міль Алекс, і сьогодні я покажу такий класний рецепт домашнього твердого сиру, що купувати більше і не захочете. А ви ж підтримайте рецепт лайку, канал підпискою, напишіть, будь ласка, будь-який коментар для підтримки україномовного контенту, і погнали готувати! Спершу я уточню, готую я з покупного молока, так що і у вас точно вийде. Беремо молоко чим пожирніше, тим смачніший сир буде. І тим більше його вийде. Беремо 1 літру, у мене жирність 3,2%. Вливаємо в каструлю і додаємо сіль. Якщо бажаєте, щоб сир був солоний, то потрібно 3-4 чайні ложки солі. Якщо ж менше, то сир матиме більш ніжний, вершково-солодкуватий присмак. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. А тим часом беремо 200 грам сметани жирністю 15-20%, до неї додаємо 3 яйця. Все збиваємо до однорідності. Коли молоко закипить, знімаємо з вогню. До молока вливаємо сметану та все вимішуємо. Знову ставимо на середній вогонь. Варимо приблизно 6-8 хвилин. Коли побачите ось такі зерна, які відділяються від сироватки, варіть ще 2 хвилини і готово. Складаємо марлю в 2 шари і на неї виливаємо сир. Злегка видавлюємо сироватку та перекладаємо на дуршлаг. Якщо бажаєте гарну форму сиру, то ось ідея. Беріть пачку з-під молока або літрове пластмасове відеречко. В пачці зрізаємо верхушку та пробиваємо багато дірочок знизу. В пачку запихаємо сир. Зверху ставимо вагу не менше 1,5-2 кг і лишаємо так на 4-5 годин. Сир виходить дуже ніжним. Всім смачного! І не забуваємо підписатися на мої соцмережі в описі. Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. Там ще більше рецептів. А також можете підтримати мене донатом. Реквізити є в описі. Всім буду вдячний.